у нас сьогодні день по катулях. Зранку приїхали на Мюнхенгу. Люди покатались на 404-му G2 з кабіною. А зараз приїхали на Солісі, Еріксі, 50-му. Покататися, підбирати, вибираючи люди між до. З реверсом, без реверса хотіли рейса Бренсена. Місто Бренсена запропонував людям Соліса 50-ку. От зараз вибирають. Ми знаходимося за Одесою, траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка безкоштовна, без предоплати. Наявності є трактори китайського виробника, індійського виробника, БУ японця. От такі от з кабіни на 33 кінських сили. Також є Асті, А175. Б1 14, кубутка така коштує 4500, така коштує 9500, GT3 коштує десь в районі 7000 доларів, Mitsubishi, така от кубота, L1 205 коштує 6700, техніка в наявності, доставка безкоштовна, така джима коштує 6500 доларів.